сквер героїв з'явиться в Перечині біля тутешнього ліцею. Присвятять сквер героям-краянам, які віддали життя, захищаючи кордони України. Місцеві жителі, керівництво, духовенство, військові зібралися, аби насамперед ушанувати пам'ять кожного полеглого воїна. З перших днів війни була сформована 68-ма окрема бригада територіальної оборони. Клонитися родинам, що втратили чоловіків, батьків, братів, синів. Всі вони віддали найцінніше, що було в кожного. Подвиг воїнів минулого і сучасності надихає нас. На заході також започаткували майбутнє будівництво меморіального скверу. Перед тим, як над сквером працюватимуть проєктанти, радитимуться із фахівцями, повідомив перечинський міський голова Іван Погоріляк. У нас за цей рік загинуло 13 наших земляків, а ще загинуло 22 бійці із 68-го батальйону. Тому ми вирішили якось увіковічити пам'ять цих людей і дуже довго думали, майже рік, як це зробити. Ми в честь одного героя назвали вулицю, в честь 128-ї бригади назвали вулицю. Крім того, днями перейменували ліцей на честь героїв 68-го окремого батальйону. І, власне, біля цього ліцею невдовзі облаштують меморіальний сквер.